Чистий збиток одеського припортового заводу зріс у 16,5 разів – до 1 мільярда 120 мільйонів гривень. Дані оприлюднили на зборі акціонерів припортового заводу. Водночас на підприємстві звітують, що за 2020-й виготовили 821 тисячу тонн карбаміду та 96,5 тисяч тонн товарного аміаку. Це рекордні показники за останні 5 років. Крім того, на початку року директор акціонерного товариства Микола Парсентів завірив, що завод міцно закріпив за собою статус одного з лідерів вітчизняного хімпрому. 90% продукції виробництва постачається на експорт. Утім, як свідчать цифри, ліквідувати збитковість заводу це не допомагає. Нагадаю, що у поточному році фонд держмайна планує виставити підприємство на торги. Серед потенційних покупців називається азербайджанська державна компанія «Сокар».